Шлях до маленької батьківщини довжиною у 77 років. 22 червня – в день скорбути і вшанування пам'яті жертв Другої світової війни. У селі Знам'янка перепоховали останки місцевого мешканця Миколи Яковича Червоненка, бійця 374-ї стрілецької дивізії, начальника зв'язку полку. З серпня 1943 року Микола Червоненко вважався безвісти зниклим. Майже через 8 десятиліть герой повернувся додому. Сьогодні знакова дійсно для Прилуччини подія, адже повернувся врешті-решт додому Микола Якович Червоненко, додому село Знам'янка, який дійсно є герой, який є офіцер, капітан. Під час Другої світової війни, як свідчать архівні дані, зокрема 14 червня 1942 року, маючи тяжке поранення, контузію, не дивлячись на це, приймав активну участь у військових діях, три рази виходив на відновлення лінії зв'язку під інтенсивним обстрілом ворога. І загинув дійсно 14 серпня 1943 року. Загинув як герой. І ми низько вклоняємося перед його світлою пам'яті. Від героя минулих часів не залишилося жодної світлини. До пам'ятного дня не дожили і рідні Миколи Червоненка. Згадка про мужнього солдата у нагородному листі, особистих речах та бойових нагородах, медалях за відвагу, за оборону Ленінграду, які зберігаються у музейній кімнаті Знам'янської бібліотеки. Та найголовніше – пам'ять про героя у серцях вдячних нащадків, які докладають максимум зусиль, аби молоде покоління шанувало подвиг героїв Другої світової війни, сучасних героїв. Коштом народного депутата Бориса Приходька встановлено обеліск на могилі Миколи Червоненка. Товариство «Наташа Агро» реконструювало братську могилу на Знам'янському сільському кладовищі. Висловлюю велику повагу і пошану всім загиблим у Другій світовій війні. Низько вклоняюся нашим дітям, синам, які сьогодні гинуть на сході України, відстоюючи для нас мир і спокій, і суверенітет нашої держави. Кожен воїн, який загинув, має повернутися у рідну землю. І скільки років не пройшло, для своїх родичів, для нас, нащадків, він герой. І нам треба ніколи не забувати, що землю рідну треба боронити від будь-якого ворога. Від будь-якого ворога. Честь і слава цим героям, одним з яких є Микола Якович Червоненко. Честь і слава всім жителям Знам'янки, які не повернулися з фронтів Великої Вітчизняної. Честь і слава всім українцям, які загинули за незалежність нашої батьківщини. Говорять, війну не можна вважати закінченою, допоки не буде похований останній солдат. Пошуковці обласного клубу «Патріот», громадська організація «Союз пошукових загонів України», вони займалися пошуком бійця Миколи Червоненка, стали на крок ближче до завершення тієї війни. Це діло дуже важливе для нас, во-первых, для нас, для будущих поколений, для его воспитания и для памяти тех, кто отдал свою жизнь на этой войне. Вот это чувство, когда через 70-80, уже почти 6 лет, солдаты возвращаются домой, и дай Бог, что еще родственники есть живы. Это, ну, счастье, так сказать, ну, вот это есть удовлетворение того, что, чем мы занимаемся, это наша работа, это наше призвание. До місця вічного спочинку Миколи Яковича провели керівництво Сухополов'янської ОТГ, односельці, депутати Прилуцької районної ради. Панихиду за героїчним бійцем відправив отець Миколай, настоятель Свято-Троїцької церкви села Мала Дівиця. Урочисто траурна хвилина. Почесний караул опускає у могилу урну з прахом Миколи Червоненка. Тієї ж миті проливається рясний дощ, плаче природа. Нарешті солдат знайшов свій останній притулок на рідній землі. Присутні на траурній церемонії хвилиною мовчання та покладанням квітів до обелісків та братських могил вшанували пам'ять усіх 214 знаменчан, які у роки Другої світової війни віддали своє життя за мир і незалежність рідної держави.